Андрій народився і виріс в Німеччині, але, каже, його батьківщина – це Україна. Востаннє тут був 15 років тому. На даний момент, після Нового року, я просто по зову серця, по зову Бога приїхав зараз на Україну. Поки не надоєм, поки не виганять, або, скажімо грубо, поки не вб'ють, буду тут допомагати. Тобто, вдома ще залишив сім'ю, вони мене, слава Богу, відпустили з миром. Андрій шокований побаченими руйнуваннями, завданими росіянами. Разом з членами громади Незалежна помісна церква християн Нового Заповіту у місті Миколаєві та Світло для світу привезли 40 кубометрів дров на потреби села Олександрівка Херсонської області. Їх передало Рівненське обласне об'єднання Української церкви християн Віри Євангельської. З корпусом військових капеланів зв'язалася староста села, попросила допомоги, привезли ще буржуйки, вертається, народ вертається і їм село не газифіковане. Буржуйки виготовлені вже в Україні, але за гроші норвезької організації Nordic Mission. Їх передала церква «Добра новина». Староста Олександрівки вдячує за допомогу. У нас йде вигрузка дров, яка буде розподілена між жителями села, які наразі проживають у населеному пункті, буде розподілена рівномірно в залежності від тої кількості, яка наразі проживає. Наразі у нас в населеному пункті проживає 89 родин, близько 150 осіб. За словами старости, з понад 900 будинків 95% зруйновано. 270 продуктових наборів також привезли волонтери з Ковеля. Кажуть, до 20 пакетів роздали в Олександрівці, всі інші – в сусідньому Станіславі. Друзі наші з Германії дали нам деякі кошти, сказали, щоб на ці кошти ми могли дати людям, які мають в цьому потребу. Все самі скуплювали в Ковелі, там в одному пакеті крупи, олія, такі самі необхідні продукти, один пакет до 10 кілограмів. І тому ви самі бачите, люди підходять, це як сарафанне радіо, вони чують, тобто це все не імпровізовано, все ось як воно є. В Станіславі на 2000 будинків до війни всього 74 постраждало, в тому числі 42 ось вже після деокупації, після обстрілів із того берега. В планах представників церкви надалі опікуватись жителями постраждалих сіл півдня України. Зокрема, на черзі забезпечення продуктовими наборами жителів Лиман та Луперевого, що на Миколаївщині. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Херсонщина.